сьогоднішні уроки. Тема уроку – дикі та свійські тварини. На попередньому уроці ви дізналися про те, якими бувають тварини, як вони пересуваються та де живуть. Тварини. Чим відрізняються? Чим схожі всі тварини? Як пересуваються тварини? Наведіть приклади. Розгадай загадку. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, у дім чужих я не пущу. Хто це? Молодці, це собака. Ось він гарний песик. Хоч мала сама на зріст, та великий маю хвіст. Пухова руденька шуба, і сосни стрибну на дуба. Хто це? Це білка, правильно. Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Хто це, діти? Це корова, правильно. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, у які групи об'єднують тварин. Ви навчитеся розпізнавати тварин рідного краю, об'єднувати їх у групи, порівнювати між собою. Тема сьогоднішнього уроку – дикі та свійські тварини. Тваринам для життя потрібні світло, тепло, вода, повітря та їжа. Вони отримують все це там, де вони живуть. Тобто їм необхідні ці умови. Одні тварини живуть в лісі чи річці, а інші поряд з людиною. Поглянь на малюнок. Де живуть тварини, зображені на малюнку? Спробуй дати відповідь. Жук-сонечко живе на луках. Карась, жаба, лебідь у водоймах, гадюка, олень у лісі. Вони самі добувають їжу, захищаються від ворогів, облаштовують собі житло, риють нори, будують гнізда тощо. Це дикі тварини. Яких диких тварин ви знаєте? Де живуть тварини, зображені на малюнку? Подивись, будь ласка. Собака живе в буді, бджола у вулику, курка в курнику, вівця у кошарі, кінь у конюшні, коза у стайні. Для цих тварин людина будує для життя спеціальні приміщення, годує їх, доглядає за ними, захищає від ворогів. Це свійські тварини. Яких свійських тварин ви знаєте? Що ж дають нам тварини? Свійські. Свійські тварини дають нам молоко. З нього ми виробляємо масло, сир, кефір, йогурти. Також дають нам яйця. Так, мед. Ще, звичайно, шкіру. Так, хутро. Ну і, звичайно, м'ясо, яке ми з вами також полюбляємо. Тваринки бувають дикими і свійськими. Запам'ятайте, будь ласка. Чим дикі тварини відрізняються від свійських? Правильно, тим, що дикі тварини живуть у природі і самі за собою дбають, а за свійськими тваринами дбають люди. Спробуйте пригадати, хто може назвати більше диких тварин. Дякую за увагу! Ви впоралися з нашим уроком! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До побачення!